вітання. Ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Цей тиждень дещо активізував посадовців. Добова температура на рівні плюс 4 змусила дістати теплі речі, а декому і обігрівачі. Активно заговорили про рівень підготовки до опалювального сезону. Чи готова Сумщина до холодів? Коли відновлять газопостачання у Нижньому Піщаному та решті сіл? Ці та інші питання обговорювали на колегії Сумської облдержадміністрації. Підготовка області до опалювального сезону становить 89%. При необхідних планових показниках – 90%. Зокрема, житлове господарство підготовлено на 97%, теплове господарство на 95%, водопровідно-каналізаційне господарство на 91,5%, заклади освіти на 97%, заклади охорони здоров'я на 86,7%, заклади соціального захисту на 90%. Сумщина увійшла в п'ятерку найкращих областей по підписанню актів готовності. В очільника області є питання до представників сумської влади. В місті Суми є загроза зриву початку опалювального періоду для споживачів, що знаходяться у сфері відповідальності теплопостачального підприємства дирекції котельної північного промвузла ПАТ Сумське НВО. Ми вчора зустрічалися з керівником ПАТ Сумське НВО, які от з боку міської влади вживаються заходи. Нас запевнюють, що вони війдуть в опалювальний період. Взагалі, ви покладаєтесь на їх чесне слово, я зрозумів. Так, ну і ще до просьба вас допомогти в даному питанні. Дякую. На обласному рівні. Керівництво котельні запевняє, технічно вони готові. Зараз проблема з погашенням задолженості за газ, отриманням номінації і заключенням договору. Ну, цим питанням займаються відповідні служби і руководство. В частності, я знаю, що з вами був вчора розговор, і сьогодні руководителі об'єднання в Києві. Не обійшли увагою надзвичайну ситуацію, заручниками якої стали жителі Нижнього Піщаного і ще 9 сіл. Коли вирішиться питання по відновленню газопостачання, бо назріває вже таке громадське обурення, будь ласка. З сьогоднішнього дня починає пускати абонентів. Огромну благодарність управлінню магістральних газопроводів, якщо б оперативно не зробили управління магістральних і наші аварійні служби, можливо, зупинився город і всі підприємства, які сиділи на Большому кольці від ГРС-2. Микола Клочко попереджає. Я хотів би все одно, щоб ми не розслаблялися, і кожен керівник має усвідомлювати свою персональну відповідальність, причому керівники всіх рангів, за своєчасний початок та проходження опалювального періоду. Наступне, що обговорюють посадовці – екологічна ситуація в області. В очільника Сумщини питання до Сумухімпрому стосовно зберігання пестицидів з тепличного. Завод затребував додаткову експертизу щодо токсичності відходів. Хмари там з'являються над Хімпромом, і над містом собі тихенько так пливуть. Ми цього не помічаємо. Значить, якщо Хімпром буде так себе поводити по відношенню до міста і до області, відповідно буде наша реакція. Вони або в конструктиві і допомагають вирішувати проблему, тим більше у них є всі можливості для цього. У свою чергу лісівники розповідають про збереження хвойних насаджень. На боротьбу з короїдом випустили короїдного вовка. У нас в Харкові є лабораторія, Туреччина подарувала і займається. Ми в Сумській області перші завозили ахтирський лісгосп, канатоп. Ця камаха не їсть, ні яйця, ні курей, нічого не їсть. Добре. Саш, я дуже вам вдячний за вашу відповідь. Вона, принаймні, там розвеселила нас всіх. Засідання сесії Сумської міськради проводили 2 дні. Розглянули понад півсотні земельних питань. Майже посварилися через компанію, що вивозить сміття, а також вирішили спірне питання із земельною ділянкою біля 12-ї школи. Крім цього, з'ясовували, чому сім'я учасника АТО вже кілька років не може отримати землю та чи відповідає проект детального плану території мікрорайонної Спланада будівельним нормам. Розпочинають сесію міськради із повідомлення про дострокове припинення повноважень депутата міськради 7-го скликання Олексія Рябенкова, який працював одним із топ-менеджерів Сумського СНВУ. Мені склалися такі обставини, що я змінив місце праці з міста Суми на місто Київ. Тому якісно виконувати свої обов'язки по округу номер 6 в місті Суми, як депутат міської ради, я не зможу надалі. Я вам дякую за вашу роботу.
Я думаю, що Київська міська рада в майбутньому отримає нормального депутата. Я вам бажаю прийняти участь в депутатських виборах наступних. Якщо будете жити в Києві, то обов'язково балотуйтеся. Таких людей підтримують. Депутати це рішення підтримують. Наступний у партійному списку «Солідарності» Ігор Змисля – головний лікар обласної дитячої лікарні. Далі на порядку денному – виділення землі сім'ям учасників АТО. За словами членів координаційної ради атовців, земельна ділянка, яку їм запропонували, розташована на території парку імені Кожедуба. Тож просять виділити землю в іншому місці. Дійсно, вона входить в межі парку, вона на парку. Але існує така колізія, що типу, межі парку з ЖЕ-1 співпадає. Повинно було надати ділянку там, де всім атошникам надавали, але з якихось причин чомусь її заява потерялася, одним словом. Да? І вона чекала, потім з'ясувалося, що всі ці ділянки, куди вона писала заяву, вже роздані. Хоча вона писала це чи 15, чи 16 рік. Вони знайшли цю ділянку. Ми декілька разів на комісії все це розглядали, прийняли комісію рішення, що все-таки надати. Що є там можливість, там рядом забудова і ніяк парку ми не нашкодимо вже, бо там поруч будинки є. Питання вирішують зняти на доопрацювання та винести на жовтневу сесію. Знайдемо можливості і підготуємо, і ці документи направимо на спілку, хай затвердять, я думаю, питань не буде. І винесемо нормальне рішення на сесію. Тільки я вам даю доручення знайти і надати. Щоб людина не ходила більше, і щоб, тому що я розумію, що це вже як конкуренція якась. Як це так? Написали заяву, хтось інший отримав. Депутати вирішують долю землі біля школи номер 12 по вулиці Засумській. Ще 10 років тому ділянку передали в оренду підприємцю під будівництво квіткового павільйону. Тепер, згідно проєкту, тут має бути 4-поверхова будівля. Батьки та вчителі вимагають передати землю навчальному закладу. Від імені батьків ми звертаємось до вас і просимо підтримати дане рішення, тому що якщо ми не будемо піклуватись про наше майбутнє, про наших дітей, то у нас не буде цього майбутнього. Дякую. У вересні члени виконкому вирішили скасувати містобудівні умови та обмеження і зупинити будівництво біля 12-ї школи. Сумська міська рада, в тому числі у даному складі, вже 6 разів голосувала за виділення даної земельної ділянки. І всі ці рішення були на користь орендаря. Тобто ви спочатку надали право, а потім це право забрали. Більш того, я хочу звернути увагу депутатів, що запропонована редакція передбачає повне відшкодування збитків орендарю даної земельної ділянки. Представник забудовника обіцяє звертатися до судів. Депутати міської ради голосують за надання земельної ділянки в постійне користування школі. Забудова еспланади. Місяць тому у Сумах провели консультативне опитування жителів мікрорайону. Понад 90% опитаних вимагають звести школу, дитячий садок та облаштувати паркову зону. Окрім потреби в об'єктах соціальної інфраструктури, яких немає у першій черзі забудови, є питання дотримання державних будівельних норм, які змінилися 1 вересня. На цьому тижні представники забудовника отримали нібито позитивне рішення від спілки архітекторів України. Зараз від імені членів ініціативної групи я знімаю цей проєкт рішення. Ми допрацюємо цей проєкт рішення з урахуванням позиції Мінрегіонбуду, з урахуванням вимог експертів, які проведуть, я сподіваюся, незалежну експертизу та дадуть правову оцінку відповідності цього проєкту нормам ДБН. Я дуже сподіваюся, що міський голова стане арбітром у цьому протистоянні між мешканцями міста Суми, між громадою та приватним забудовником. На переконання ініціативної групи, затвердження міською радою результатів консультативного опитування буде підставою вимагати від будь-якого проєктанта врахування вимог жителів. Тож проєкт рішення дороблятимуть. Міський голова це підтримує і пояснює, чому так складно реалізувати побажання жителів мікрорайону. На жаль, це було до нас прийнято. Якби ми приймали, ми хрен би, извиняюсь за вираження, перед цією громадою, ми б не віддали оту отой П-образний будинок, який потрібно, якому місці якого потрібно було школу будувати, ми б не дали містобудівні, щоб там побудували будинок. Тому що після того, як його побудували, там тепер школа не вміщається з полем. Понімаєте, в чому питання?
І зараз ми в проєкті, зараз там садочок на 432 дитини, а планувалася школа на 1200 учнів. Повернутися до розгляду проєкту пропонують на наступній сесії міськради у жовтні. Тоня Бурзеленко, Максим Ткачов, АТВ. З початку року спад «Сумигаз» пішло майже 200 кваліфікованих фахівців. Масові звільнення, говорять працівники, відбуваються через низькі заробітні плати. Середній розмір по підприємству – трохи більше 6 тисяч гривень, тоді як загальний показник по області сягає майже 8 тисяч. Богдан працює слюсарем у ПАТ «Сумигаз» вже шостий рік. На роботу вийшов одразу після навчання, займається ремонтом газових мереж. Влаштовує, говорить, все, окрім заробітної плати. Та на що, 4 тисячі може вистачити? Не на що не вистачає, можна сказати. Платіжки тільки більше половини зарплати. Колеги от вольняються і кажуть, що треба теж так робити. Я думаю, до Нового року подожду, мало ли, вдруг будуть якісь улучшення. Ситуація Богдана не виняток, говорять у відділі кадрів. Працівники ПАТ «Сумигаз» звільняються масово. У 2018 році на протязі року звільнилося вже більше 220 працівників. За минулі два роки підприємство втратило вже більше 500 співробітників. І знайти на їх місце кваліфікованих спеціалістів досить важко. Нині на підприємстві більше півсотні вакансій. Газовики готові навчати молодих працівників, для цього мають навчальні аудиторії і відповідне устаткування. Однак охочих працювати за мінімалку немає. Звільняються люди, як керівники середньої ланки, так і начальники відділів. Але найважливіше, звичайно, це робітники. Дуже багато спеціалістів їде за кордон на сьогодні. Деякі йдуть на інші підприємства, так як заробітна плата по промисловості більша, ніж в газовій галузі. Середня заробітна плата в нафтогазовій галузі перевищує 10 тисяч гривень, тоді як працівники облгазів отримують на 37% менше. НАК з кінцевої ціни газу має 85%, а ось Сумська газорозподільна компанія отримує 54 копійки з майже 7 гривень за кубометр газу. Ці кошти йдуть на ремонт та утримання 12 тисяч кілометрів газопроводів та зарплату працівників. З 2016 року не переглядається НКРЕКП, тобто нацрегулятором, складова тарифу на заробітну плату працівника. За цей час вже декілька разів змінювалась мінімальна заробітна плата, але на державному рівні досі не прийнято рішення про зміну рівня заробітної плати працівників стратегічної галузі всієї України. Працівники ПАТ «Сумигаз» наголошують, їхня вимога – не підвищення ціни для населення, а перерозподіл вже існуючих в ціні коштів, аби робота гідно оплачувалась. На сьогоднішній день заробітна плата слюсаря другого розряду складає 4 тисячі гривень, і це, скажімо, грязними. За відрахуванням податків заробітна плата слюсаря другого розряду буде 3200 гривень. Розумієте самі, прожити на такі гроші, тим більше молодим людям, та взагалі любій людині на такі гроші прожити – це практично нереально. Профспілка працівників ПАТ «Сумигаз» неодноразово зверталась до нацрегулятора із вимогою підвищити заробітні плати до середнього рівня по галузі. Відповіді не дочекались, тож самі рушають до столиці. Нами прийнято рішення 2 жовтня 2018 року взяти участь в українській акції протесту, яка відбудеться біля будівлі НКРЕКП в місті Києві. Аліна Родакова, Руслан Павлов, АТВ. Середня заробітна плата по області – 8 тисяч гривень. Ні, ну скажіть відверто, як багато сумчан отримують саме таку суму? А середній показник, пам'ятаєте ще зі шкільного курсу, це різниця між максимальними сумами топ-менеджерів та керівників та мінімалками низькокваліфікованих робітників. Щодо суми газу, прикро, що не бережуть кадри, не намагаються утримати їх. Натомість їх з радістю чекають у Польщі, Чехії, а на місцевій біржі праці безліч робітничих вакансій. А працювати просто нікому. Зарплати, гроші, заощадження. Якими буде курс гривні на найближчий рік та у чому зберігати свої заощадження? Фінансові експерти радять обирати декілька валют і не боятися віддавати частину коштів до банків, адже статки мають приносити прибуток. Сумчани ж іншої думки.
За прогнозом Мінекономрозвитку, у 2019 році середньорічний курс гривні становитиме 28,2 гривні за долар. А вже на кінець року ця цифра зросте до 29,4. Попри коливання та нестабільність курсу, українці не відмовляються від заощаджень у гривнях. А за правило беруть зберігати гроші у національній валюті, доларах США та євро у рівних пропорціях. Звичайно, довіряють. Чому ні? Гривня – це ж ті гроші, якими ми зараз розплачуємося. Тому гривні тільки й довіряю. Долару ні, так? Та що долар? Долар будемо міняти, коли гривня закінчиться. А скажіть, будь ласка, зберігаєте їх вдома чи в банку? Звичайно, вдома. Зараз банки такі ненадійні, от, наприклад, той же от Приватбанк. Всі тільки в нього і вкладали зараз. Там і депозити люди зберігали там. Але, бачите, не все вічне. Тому... А вдома в банці завжди буде вічно. Як можна довіряти? Якщо вона падає з кожним днем, з кожним роком. Була ось недавно така, зараз. І що нас чекає в подальшому, ніхто ж нічого не знає. Як можна довіряти їй? А які валюти тобі довіряєте? Ну, більш за все, це долари США. А скажіть, а де більше зберігаєте, в банку чи вдома? В банки. Ощадбанк. А, звісно, довіряю. А к чому ще довіряти? Ну, а взагалі, в якій валюті зберігаєте? В доларах, в гривні? В гривнях. А чому долару не довіряєте? Ні, долару довіряю, але їх, во-первых, вони подорожали. Тяжело покупати. А во-вторых, я банкам менше довіряю. Що положиш, а потім не візьмеш. Долари, якщо. А в гривнях можна. Як отримати 5 тисячі, так як в валюті можна собі гроші хранити? Якщо 5 тисячі пенсії. Долар. Ні, не довіряю, тільки долару. Доларів я не маю, тому що на пенсію їх не насобіраєш. Заощадження в гривнях. Гривні довіряю, інакше кажучи, тоді б не можна було щось купувати і тому подібне. Ну, а в принципі, ну і долару теж довіряю. А взагалі, якщо є заощадження, то більше вкладаєте в банки чи ви вдома зберігаєте? Ви знаєте, взагалі в нинішній час, мені здається, взагалі краще ніяких особливих заощаджень не робити. От, краще відразу вкладати їх в речі, тобто щось купувати, щось... Ну, матеріальне чи моральне, тобто мається на увазі. От, тому що, на превеликий жаль, незважаючи на всю мою довіру до гривні, вона все ж таки не настільки стабільна валюта, щоб, так би мовити, через 10 років, через 20 передбачити її курс і так далі і тому подібне. От, тому, в принципі, краще, мені здається, нічого особливого не заощаджувати. І, ну, невеликі гроші якісь заощаджую в гривнях, звісно, але, на моє переконання, заощаджувати великі гроші краще взагалі нікому б не радив. Якщо долари в мене з'являться коли-небудь, то, мабуть, я буду тримати їх краще вдома. Я питаюсь, там 100 доларів взяв, відложив. Ага. А зберігаєте вдома все-таки? Чи вдома, під кроватью. Звісно, гривні довіряю. А чому? Чому? Я ж в Україні живу. Навірно, не гривні. Долари більше? Да. А чому саме? І де зберігаєте свої заощадження? Довіряєте банку чи, можливо, вдома? Не знаю. В основному вдома, а банку ні. У нас одна думка в місті. Ну, якщо банкам не довіряєте? Долар, так. І баночку дамо. Гривні не довіряю. А чому? Ну, як чому? Тому що нестабільне. Печатають багато гривень. А долару? Долару, да, євро, да. Чи довіряєте банку, чи, можливо, зберігаєте вдома? Ну, з банком кілька разів вийшлися некрасиві ситуації, тому взагалі нічого зберігати. За моє життя вже кілька було криз оцих, і всі кризи мої збереження з'їли. Поки ще нічого не покупаємо, тому що, щоб його зібрати, той долар, треба дуже довго робити, роботи в нас немає. І на пенсію на нашу багато не збираєш. За даними ж НБУ, майже 500 мільярдів гривень українці зберігають саме на депозитних рахунках. І з початку 2018 року кількість вкладів кожен день зростає на 2%. Аліна Рудакова, Євген Сердюк, АТВ.
Гарне рішення – гроші у дороги. У Дубов'язівській об'єднаній громаді, де проживає 8 тисяч людей, відремонтували відрізок траси, що з'єднує населені пункти із Конотопом. Тепер там якісне дорожнє покриття і буде поновлено автобусний маршрут. Відрізок дороги Сім'янівка-Дубов'язівка-Сулими востаннє ремонтували 20 років тому. Я на велосипеді швидше їздила, чи машини їздили, то що можна було об'їхати. А зараз страшно вийти під двір, то що літають. Я ось в центрі живу тут рядишком, малу не допускаю до дороги. То що... А так, ну, в принципі, дорога ляля. І то приємно, що автобус селом проходить, людей забирає. Не приходиться людей прахами йти у центр, щоб сісти на маршрутку. Я водій, їжджу кожного дня. Дорога була дуже в поганому стані, але завдяки нашому уряду ми дуже-дуже вдячні. Поточний ремонт 5,5 кілометрів дорожнього покриття коштував більше 14 мільйонів гривень. Виконувався ямочний ремонт, потім слої виравнювання і зверху асфальтобетон тип Б 5 сантиметрів. Це забезпечує, ну, в першу чергу, комфортний проїзд автотранспорту по цій дорозі. І якщо взяти загалом, то не менше 5 років ця дорога буде служити без ніяких подальших ремонтів для користувачів дороги. Відновити дорогу на цій ділянці було вкрай важливо, говорить голова громади, адже вона з'єднує найбільші населені пункти Дубов'язівської ОТГ між собою та з районним центром. От ми якраз знаходимося біля спиртового заводу. Сюди постійно йде техніка, яка підвозить сировину для виробництва. От. Тепер раніше по цій дорозі був маршрут автобуса «Конотоп-Дубов'язівка». І вже тривалий час автобус змушений об'їжджати сумською трасою, так як дорога, ну, не давала можливості бути проїжджою. Результати ремонтних робіт, які тривали 2 тижні, інспектує голова обласної адміністрації. Якість, говорить, належна. Об'єднана територіальна громада отримала нове дихання, керівництво громади, керівництво району, народний депутат працюють тут і разом роблять все, щоб людям реально жилося краще. І те, що в нас в планах є, і далі робити по цьому напрямку ремонт дороги спільними зусиллями, ми це обов'язково також зробимо. Люди мають довіряти владі, тому що вони звикли до того, що робляться дороги на якихось напрямках, там Київ-Одеса або там Київ-Харків, а люди живуть, що в селі люди не живуть. І живуть і нормальні, порядні люди. Ми всі українці маємо відчувати, що влада піклується про кожного громадянина, який мешкає в селі, в місті. Це неважливо. Крім того, в центрі ОТГ коштом Держфонду регіонального розвитку ремонтують дах місцевої амбулаторії. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. Кохання, ненависть, зрада та пристрасть в одному флаконі. Ця вистава отримала статус скандальної і свого часу була заборонена для показу через занадто відвертий сюжет. Свою версію «Фрекен Джулі» Августа Стінберга покажуть тюгівці вже цього жовтня. А поки у театрі можна насолодитися комедією в стилі джаз «Вільна пара», яка є бенефісом заслуженої артистки України Людмили Ракути. Пома, дружба, та розкажи своїй бабусі! Я хочу, щоб мій чоловік кохав мене, щоб хапав безжально і кидав в ліжку. Він знайшов коханку і запропонував своїй дружині необтяжливі стосунки. Але згодом сам зрадив ідеї вільного шлюбу, коли дізнався, що дружина проводить час в компанії іншого. Вистава «Вільна пара» є бенефісом заслуженої артистки Людмили Ракути. До театру юного глядача вона прийшла на початку 80-х. Доленосною для актриси стала зустріч із Валерієм Микитенком, який став її чоловіком. Ну, це як-то так вийшло. Ми грали в місті Ромео і Джульєту і як-то так от... Доігрались, так. У театрі Людмила Ракута зіграла більше 100 ролей. Найулюбленіший дитячий образ – мавпочка Чечі. Сама актриса завжди весела і усміхнена, бо, говорить, займається своєю справою. Я навіть не представляю, ким я могла б ще бути. Я коли-то в дитинстві хотіла бути учительницею, потім врачом. А потім вирішила, що ні, це не для мене. Для мене тільки сцена. Навіть якщо щось болить, на сцену виходиш, нічого не болить. За кулісами опять болить. Вона як-то лечить. Тим часом у театрі для дітей та юнацтва триває репетиція нової вистави «Фрекен Джулі». Можливо, би Дон Жуан або прекрасний Йосип. Так. Він прекрасний Йосип. Так.
Він прекрасний Йосип. Ви впевнені? Майже боюсь. Стійте! Вона багатійка, він її слуга, вона в нього закохується, але без одвічного любовного трикутника їм не обійтися. Драму на межі тендітності «Фрекен Жулі», наповнену коханням, зрадою та пристрастю, сумський глядач побачить 11 жовтня. Директор театру Віктор Гнатович – ризиковий козак. І коли він почув назву і автора, він сказав тільки, ну що ж, в театрі для малят повинно щось бути не для малят. А ставимо ми про те, що кожен має право на щастя, кожен гіден свого щастя, але бути обережним, щоб твоє щастя не було чужим. Тюгівці не претендують на повну схожість, бо це їхнє бачення відомого твору, який вчить гідно приймати виклики долі і нести свій хрест. Гадаєш, наші дівчата так лізуть до чоловіків. Та чи бачила ти коли-небудь, щоб дівчина з простого роду себе так пропонувала? Таке я бачив тільки серед звірів. І повій. Господи, витягни мене з цього багна, у якому я застрягла. Це буде дуже цікаво, відверто, несподівано. І такого ще наш глядач не бачив. Анна Світлична, Руслан Павлов, ATV. Таким був тиждень, а щорічно 30 вересня відзначається День віри, надії, любові та матері їх Софії. Історія цього свята показує, що справжня віра може бути непохитною. Тож, як казав Сократ, в кожній людині сонце, тільки дайте йому світити. А на сьогодні все. Побачимось наступних вихідних.